Тетяна Коваль разом з 8-річним Глібом потрапили на проєкт «Ранкова книготерапія» випадково. В дитячому містечку Казка на виставу їх запросили лікарняні клоуни. Ця вистава була предназначена для дітей онкохворих, які знаходяться в лікарні. І дивлячись на це, я розумію, що дітям це було б дуже допомогло б їм в лікарні боротися з їхньою хворобою, тому що це дуже сумно і боляче, коли ти бачиш, що твоя дитина страждає, і що ніяких розваг, в принципі, в лікарнях немає, тому це дуже, дуже би припиняло їх би настрій. Мені понравилось. Мені сподобалися персонажі. Лицар і плюшевий ведмедик, як мій, тільки у мене коричневий. Дитина хворіє, і вона на самоті. А ось тут ця самота минула. Цей дракон ніби був самотою. Ольга Ковзікова – лікарняний клоун. Сьогодні в ролі бузкового ведмедика на ім'я Буня. За професією жінка – практичний психолог. Говорить, в процесі перевтілення у клоуна не відчуваєш, що діти хворі, що вони в лікарні. Я Буня. Я один з персонажів книги, яка сьогодні буде презентована і буде відправлена до дітей в лікарні. Я дуже сміливий ведмедик. Немає нічого кращого, аніж посмішки у відповідь, вдячності. Це те, що допомагає тобі прокидатися кожного дня і йти знов до лікарні. Зараз, на жаль, така ситуація. Ми вимушені працювати під вікнами. Сьогодні у нас взагалі дуже цікава локація. Такого у нас ще не було. Через карантин провести зустріч в обласній дитячій лікарні не вдалося, тому транслювали онлайн. Дітям показали театралізовані сцени за фрагментами двох книг «Бузковий ведмідь» або «Живий іграшковий я» і «Все, про що я мовчала». Оживають герої, казкова феєрія, і лікарняні клоуни демонструють ці сценки з наших книжечок. Ми розуміємо, що діти на карантині, тобто так до них то приходять, да, вони там, може, хтось є лікарняні клоуни, і у вас в місті є. Але зараз 5 місяців карантину, у дітей взагалі немає ніяких розваг. Вони бачать тільки сірі стіни, бачать тільки ліки, лікарів і батьків, і все. І ми приїжджаємо, і вони нам дійсно дуже раді. Вони настільки, для них це таке свято, що ми прийшли і щось там щось клоуни зробили, щось там книжку почитали. За словами координаторки проєкту «Ранкова книготерапія», вони подарували лікарняним бібліотекам 192 дитячі книги. Акцію підтримав Український культурний фонд. Миколаїв – 6-те місто, яке волонтери відвідали з виставою. Наступне – місто Київ. Ніна Булах, Євген Стержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.